Зараз говоримо про Крим. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримсько-татарського народу, з нами вже на зв'язку. Пане Рефате, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня. Ну що, поровну переправу між тимчасово окупованим Кримом і між територією Росії терміново налагоджують загарбники. Це ви вчора повідомляли цю інформацію. Зокрема, розкажіть більш детальніше, як це відбувається. Ну, 27 квітня уряд країни-агресора прийняв спеціальне розпорядження, ну, мовою оригіналу, о виділенні 2023 году із резервного фонду правительства РФ, ну і далі там йде бюджетних асигнувань, і мета цього для функціонування паромного сполучення між морським портом Керчі і Кавказ для перевозки пасажирів, доставки автомобілів і железнодорожної накатної техніки. Тобто передбачається, що може статися так, що вагони будуть знову, як і раніше, до будування мосту переміщувати паромами. Це дає нам висновки говорити, а оскільки ця паромна переправа практично не функціонувала з моменту побудови окупантами цього мосту через Керченську протоку, то це говорить про те, що вони розглядають знову альтернативні варіанти сполучення між окупованим Кримом і, власне, територією Російської Федерації. Ну, це все, як ви вважаєте, пов'язано з нещодавніми подіями, зокрема в Севастополі, з бавовною, маю на увазі. Як, до речі, вони відреагували на це? Це було за два дні до того, як бавовня виникла в Севастополі. Слухайте, про російську владу можна завжди думати настільки гірше, ніж вони насправді є, і це буде правдою. Тобто, але в той же час ніколи не треба відкидати те, що вони здатні продумувати різні для себе, ну, такі неприйнятні, неприємні моменти. Я вважаю, що вони ті, хто вибудовують, скажімо так, стратегію оборони Криму, як вони кажуть, вони чудово розуміються в тому, що Крим дуже вразливий, і одним із таких вразливий перед Збройними силами України. І одним з таких моментів це є те, що одразу він може бути перебудований такий остров, півострову, з півночі прижимають Збройні сили України, міст підірвано, і тому вони розглядають і намагаються зреалізувати різні плани, бо сполучення між російською територією і окупованим Кримом їм потрібно для того, щоб можна було евакуювати свої війська, і я думаю, що вони це просто продумують. І з приводу евакуації, вони продумують чи вже потроху виїжджають? Бачили вчора, які були затори в телеграм-каналах, постили це відео. Якщо у нас є можливість, давайте покажемо. А ви нам, можливо, прокоментуєте, хто куди їхав і наскільки панічні настрої зараз на півострові. Що вам місцеві говорять? Ну, нам здається, що ці затори пов'язані в першу чергу з тим, що вони кардинально, вони це російські окупанти, кардинально збільшили охорону всіх цих споруд і поставили додаткові такі блокпости і при в'їзді з території Росії на територію окупованого Криму і на виїзді з там, до речі, якраз писали про те, що це затори на в'їзд. Бачили цю інформацію? Так. Це одна з причин, це додаткові блокпости, бо зміцнення охорони, це теж багато про що говорить. Це говорить про ту загрозу, яку вони відчувають. Але в той же час ви абсолютно праві, от такі дуже чутливі події, акції, бавовні, вони додають додаткові імпульси для того, щоб колоністи виїжджали з Криму. І ми можемо знову підтверджувати про те, що військове командування і
керівництво каральних органів всяких структур в окупованому Криму, як ФСБ, слідком і прокуратура, вони свої сім'ї вивозять. Я ще бачила інформацію про те, що російські державні компанії готуються начебто тікати, ну, такі заголовки, з Криму. Чи щось вам відомо про це, саме про державні компанії? Це абсолютно підтверджена інформація. Справа в тому, що після 24 лютого 2022 року, тобто спочатку повномасштабного вторгнення, до території Криму вже почали переміщуватися такі потужні російські структури, в тому числі фінансові, банківські, які до того, ну, намагалися цього уникати, щоб, ну, не підпасти під міжнародні санкції. Ну, скажімо, Сбербанк Росії. Вони там відкрили свої філії. І от такі потужні російські бізнес-фінансові структури, вони також дуже чутливі до тих змін, які можуть статися в Криму. От вони якраз і знову зворотньо переміщують, тобто евакуюють своїх робітників з території окупованого Криму. А що ви скажете, пане Рефате, з приводу укріплення підступів до Криму? Можливо, знову ж таки, місцеві вам повідомляють, наскільки окупант готується от саме обороняти півострів? Ну, готуються. Тут треба говорити так, як є. Можливо, деякі приготування, вони носять такий показовий характер. Це те, що стосується оцих окопів, бліндажів, в тому числі на пляжах. Але те, що стосується от на лінії між Херсонською областю і окупованим Кримом, ну і там також окупована та територія, скажімо, Генічеського району, от на межі між Херсонською областю і Кримом, зокрема в Генічеському районі, вони дуже укріплюють, там скопичують війська, і військ там настільки багато, що вони вже зайняли всі пустуючі, ну як пустуючі, доми громадян України, які були закриті на ключ і залишені під опіку сусідів, і люди евакуювалися. Ну, я знаю, що в селищі Новоолексіївці там залишилося десь 30%, 30, можливо, 40% людей, які там жили. Там дуже багато домів, де хазяїви евакуювали. Там виламовують двері, солдати російські заходять і влаштовують в цих домах казарми. Страшне. Ну, виходимо на те, що курортного сезону, як би того хотіли росіяни, вочевидь, на півострові не буде. Або навіть якщо він буде, то він буде гарячим і таким, як ми любимо, як вважаєте? Ну, я не знаю, бо ми бачимо якісь такі потуги в Криму демонструвати, ну, підготовку до курортного сезону на тлі оцих всіх вибухів і таке інше. Угу. Я не знаю, які хворі на голову поїдуть на відпочинок до Криму, яка вже є просто реально і дійсною прифронтовою територією. Мобілізація активно триває на півострові зараз? Маєте інформацію? Ну, таких дій, які би свідчили про посилення чи розширення таких дій щодо мобілізації, ми зараз не бачимо, але ж вони завершують, вони ще продовжують цей весенній призов до російської армії. Воно практично одне і те, що мобілізація примусова, що примусовий призов. Але я думаю, що після того, як вони завершать цю кампанію, вони органічно перейдуть на мобілізацію. Зрозуміло. Дякую вам. Дякую вам за цю інформацію. З нами на зв'язку Рефат Чубаров був. Все ми почули про Крим, про те, що відбувається на півострові. Голова Меджлісу кримсько-татарського народу був в марафоні 5-го.